Наш жрец номер 86. Лазарєв Станіслав. Бевзюк Поліна. Трояновський Дмитро, Щур та Таїсія, Самба. Мілінчук, Олексій, Сеїна, Аліна. Слабкий, Михайло, Ліщук, Милана. Ча-ча-ча. Зустрічаємо на победі пару 273. Поліщук Дмитро, Косогова, Юлія. Хвиль, Владислав, Лохман, Анна. Музика.
281. І у фіналі пара 527. Кагукин Максим, Кравченко Жанна. Дякуємо, Жанна, Максим, номер 527. І так, молитва без дорослих ОВП. Заряджаємось на мегафінал. Танцюємо. Ча-ча-ча.